дивіться, сьогодні у фактах Петро Порошенко і Володимир Путін поспілкувалися телефоном і визначилися з планом припинення вогню. Мені здається, що сьогодні ми, знаєте, піймали певну емоційну складову. Я покладаю величезні надії на те, що в п'ятницю в Мінську ми можемо розпочати нарешті мирний процес. Арсеній Яценюк за нову оборонну доктрину і повну відмову від російського газу. Не будемо платити по 500 доларів. Просто не будемо. Нет такої ціни, Володимир Владимирович. Барак Обама називає Росію не інакше, як агресором, і може довести присутність її військових в Україні. Україна потребує більше, ніж слів. НАТО має допомогти модернізувати та укріпити українські військові сили. Волновака як стратегічний пункт перед Маріуполем. Під нашим прапором дивіться спеціальний репортаж фактів. Харківщина виконала план мобілізації, зате провалила план поставок техніки для фронту. Однак вже найближчим часом 10 нових танків відвантажить для Сходу. Українські вояки мають сказати окреме дякую українським пенсіонерам за підтримку. Одні здають гроші, другі купують бронежилети, треті передають на фронт мішки з картоплею з власного городу. Добрий вечір, вся інформаційна середа, наступні півгодини на каналі ICTV. Головна інтрига дня – телефонні переговори президентів Петра Порошенка і Володимира Путіна. Зміст яких уточнювали обидві прес-служби, аж поки хазяїн Кремля прямо із Монголії не видав на гора 7 пунктів мирного врегулювання. Але про все по порядку. Спочатку стало відомо, що лідери домовилися про постійне припинення вогню на Сході. Далі речник Пісков уточнив, президенти не домовилися про припинення вогню в Україні, оскільки Російська Федерація не сторона конфлікту. Підхоплює естафету уточнень прес-служба Петра Порошенка. В результаті розмови досягнено домовленості про режим припинення вогню. Слідом за цим інформаційним потоком надходить роз'яснення самого Путіна прямо з Монголії, де він зараз перебуває. Ось його версія розмови з президентом. Президенти погодили план дій з урегулювання ситуації на Сході України, який складається із 7 пунктів. Перший – припинення активних наступальних операцій збройних формувань ополченців Південного Сходу України на Донецькому і Луганському напрямках. Друге – відвести збройні підрозділи силових структур України на відстань, що виключає можливість обстрілу населених пунктів артилерією і всіма видами систем залпового вогню. Третє – передбачити здійснення повноцінного та об'єктивного міжнародного контролю за дотриманням умов припинення вогню і моніторингом обстановки. Четверте – виключити застосування бойової авіації проти мирних громадян і населених пунктів у зоні конфлікту. Організувати обмін насильно утримуваних осіб за формулою «всіх на всіх» без будь-яких попередніх умов. Шосте – відкрити гуманітарні коридори для пересування біженців і доставки гуманітарних вантажів в міста та інші населені пункти Донбасу, Донецької і Луганської області. І сьоме – забезпечити можливість направлення в постраждалі населені пункти Донбасу ремонтних бригад для відновлення зруйнованих об'єктів інфраструктури. Вже ближче до вечора прийшла реакція з адміністрації українського президента. Ось що сказав Петро Порошенко. Варварство просто. Коли розстрілюють полонених, коли знищують цілі школи, які наповнені цивільними людьми, коли готують підступно вогневу пастку, порушуючи домовленості. Мені здається, що сьогодні ми, знаєте, піймали таку певну емоційну складову. І я покладаю величезні надії на те, що в п'ятницю в Мінську ми можемо розпочати нарешті мирний процес. На відміну від президента, український прем'єр доволі різко розкритикував 7 пунктів російського президента про нібито вирішення кризи в Україні. Це спроба окозамилювання для міжнародного співтовариства перед самітом НАТО і намагання уникнути неминучих рішень Європейського Союзу про запровадження нової хвилі жорстких санкцій проти Росії, наголосив Арсеній Яценюк. Справжній план Путіна – це знищення України і відновлення Радянського Союзу, підкреслив голова Кабміну і додав. Найкращий план для припинення війни Росії проти України складається лише з одного пункту. Росія прибирає свою регулярну армію, найманців і терористів з української території. І тоді в Україні буде мир.
Президент Сполучених Штатів Барак Обама, який зараз з візитом в Естонії, вважає передчасним реагувати на ці домовленості, тим більше оголошення попередніх домовленостей жодних результатів не дали. Він називає присутніх російських вояків в Україні доконаним фактом і вимагає від Москви покинути наші кордони. На переконання Обами, НАТО має допомогти зміцнити українську армію. Альянс має залишати свої двері відчиненими для нових членів. Щоправда, американський президент прямо на Україну не вказав. Паралельно РНБО підтвердили інформацію про те, що середини вересня на Яворівському полігоні Львівщини відбудуться навчання Збройних сил України спільно з Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Очікується участь понад 1000 бійців як з України, так і з-за кордону. Це перше розгортання військ Сполучених Штатів на території України після початку конфлікту на Сході. За оцінками фахівців, навчання стануть очевидною підтримкою НАТО країн, що не входять до Альянсу. Україна добре зарекомендувала себе в спільних операціях з НАТО. Тому в Ельці ми хочемо зустрітися з президентом Порошенком як з партнером. Україна потребує більше, ніж слів. НАТО має допомогти модернізувати та укріпити українські військові сили. До речі, Росія сьогодні заявила про можливість завдання превентивного ядерного удару по противнику за новою воєнною доктриною. Генерал російської армії Юрій Якубов заявив, що в новій доктрині слід визначитися з головним противником. На мій погляд, каже він, головний наш противник – це Сполучені Штати і Північно-Атлантичний блок, сказав генерал. Тобто слід читати нову доктрину Росії про те, що у Росії з'явилась можливість завдання превентивного ядерного удару по Сполученим Штатам. Відкриваючи засідання українського уряду, прем'єр Арсеній Яценюк заявив про необхідність нової оборонної доктрини з чітким визнанням Росії країною-агресором, єдиною державою, яка загрожує територіальній цілісності України. Прем'єр повідомив, що Україна зуміла на 60% замістити свої потреби в газі завдяки реверсним поставкам з Європи. Брак вугілля через розбомблені бойовиками шахти ми готові закупляти навіть у Південної Африки. Але за газ по $500 Росії платити не будемо, відрізав Яценюк. Війна ще не закінчилась, а у Кабміні вже думають про економічне зростання. Фахівці кажуть, якщо все піде як замислили, то на покращення українці можуть дочекатися за півтора року. На засіданні прем'єр заінтригував важкою книжкою на 700 сторінок текст угоди про асоціацію, на якій ґрунтуватиметься майбутнє України. Сам план дій відновлення України писали місяць разом із провідними економістами. І хоч на цей рік їхні прогнози падіння економіки до 7%, адже нині країна воює, та вже 2015-й має стати переламним. В следующем году фактически будут заложены основы долгосрочного экономического роста страны. Следующий год может быть годом не прорыва, а годом закладывания основ для того, чтобы в 2016 году мы могли показывать темпы экономического роста, превышающие 5%. Цього року від дефолту врятувала іноземна допомога. Її переважно витрачають на виплату відсотків за закордонними кредитами. У листопаді держава попросить на відбудову Донбасу ще не менше $8 мільярдів. Для цього організують міжнародну донорську конференцію. Паралельно подадуть на Росію в суд. Якщо 2 місяці тому, коли ми звільняли Слов'янськ, наші оцінки були 8 мільярдів гривень. Я сьогодні можу сміло заявити, що тепер гривни можемо міняти на долари. Однозначно Росія понесе, в тому числі, майнову відповідальність за ті збитки, які спричинені на Сході. Це і знищення шахт, знищення мостів, це і вивезення відповідних обладнання з заводів. Ці всі факти задокументовані. Вугілля з шахт, які розбомбили терористи, замінять африканським. Щоправда, в Міненерго визнають, воно на третину дорожче. Уряд налаштований також добудовувати власні електростанції, а ядерне паливо для них закуповувати не в Росії. Україна також уже знайшла, як замінити 60% російського газу. Напередодні відкрили словацький реверс. Не будемо платити по $500. Просто не будемо. Нет такої ціни, Володимир Владимирович. Нам не треба скидок. Тому що скидки в основному в магазинах, яких нічого не купують. Сьогодні ж говорили про оборонну доктрину. Прем'єр не проти, аби нас запросили в НАТО уже 4 вересня. Закон, який позбавляє Україну позаблокового статусу, уже в парламенті. З Росією ж хочуть звести оборонну стіну. Як вона виглядатиме, наразі невідомо. Нема технічного обґрунтування, однак вона має перекрити до 500 кілометрів кордону. Олег Чайко, Олександр Чесноков, «Факти», ICTV.
Міністерство оборони заявляє про комплекс заходів, спрямованих на захист Маріуполя. Туди передислоковано додаткові підрозділи, інженери зводять укріплення, доставлено чимало зброї і боєприпасів. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що в районі Маріуполя достатньо протитанкових засобів для захисту міста. Ситуація стабільна, у нас є досить сильний укріплений район проти ймовірної атаки бронетанкових військ Росії, як і з боку Нового Азовська, так і з боку Волновахи, сказав глава МВС. Ось останні зведення із зони антитерористичної операції. На сході України тривають запеклі бої. Втім, сили АТО не падають духом. Вони передислокувалися, закріпилися на нових рубежах та перейшли до активної оборони. Бо ворог намагається постійно атакувати. Росіяни сконцентрували живу силу і озброєння в обласних центрах та не полишають спроб захопити Донецький аеропорт. Частини Збройних сил Росії зосередились у прикордонних районах та на території окупованого Криму. РНБО оприлюднило відео, на якому понад 120 одиниць російської техніки рухається з Молодогвардійська. Прикордонники зафіксували зростання активності російських збройних сил Російської Федерації на ділянці Красна Талівка Луганської області. Встановлено, що тут у безпосередній близькості від лінії кордону займала позиції військова техніка. Серед них виявлено 5 одиниць самохідних артилерійських установок. Напередодні, відступаючи з Луганського аеродрому, українські військові знищили майже 100 терористів, 7 бронетранспортерів, 2 танки і мінометний розрахунок. Ще 100 бойовиків ліквідували на базі терористів поблизу Сніжного. Прикордонники разом із батальйоном «Азов» відбили атаку ворога, який намагався прорватися на Маріуполь з боку Новоазовська. Аби зміцнити охорону Маріуполя, до міста направили додаткові підрозділи Збройних сил України. Вони навчають місцевих жителів і як битися у міських умовах, і як допомагати армійцям укріпити берегову охорону приморського міста, заявляє міністр Валерій Гелетей. А глава МВС Арсен Аваков переконаний, Маріуполь достатньо захищений. Там вистачить противотанкових засобів та навчених підрозділів. Ми маємо дуже сильні укріпрайони проти імовірної атаки бронетанкових військ Російської Федерації, як зі сторони Новоазовська по двом дорогам, нижній і верхній, так і зі сторони Волновахи. Тобто ці направлення укріплені, у нас достатньо противотанкових средств. У нас достатньо обучені там підрозділення. До охорони рідного міста взялися і пересічні маріупольці, і промислові підприємства. Зараз ми сляби відправляємо, роємо бліндажі, хоча б якусь зробити преграду, якусь зробити остановку тим силам, які незваними гостями сьогодні йдуть к нам в город. Ну, вирішили, що біжати нікуди не будемо. Останемося тут до кінця, який би він не був. Тому що куди нам біжати? Далі України не убіжимо. Терористи разом із російськими військами взяли під контроль майже весь південь Луганщини, продовжуючи переправляти свої підрозділи до обласного центру. Одночасно противник намагається взяти під контроль територію від Донецька до Маріуполя. Найманці перекидають сили у напрямку Волновахи. Досить складна ситуація і під Іловайськом. Нині у полоні бойовиків ще 80 наших бійців. Терористи не припиняють обстрілювати населені пункти. Під вогнем ворога – Луганськ, Щастя та Первомайськ. Знову неспокійною була ніч у Донецьку. Майже у всіх районах жителі чули сильні вибухи, перестрілки з автоматичної зброї і пересування важкої техніки. Один з артилерійських снарядів, випущений бойовиками, влучив у будівлю школи 101 в Петровському районі. Як хтось, вроді, спеціально на школу розбити, щоб діти, мабуть, в школу не пішли. А коли попали? Ну, от цієї ночі попало це все. За оперативною інформацією, російські найманці планують пошкодити газотранспортну систему, аби припинити постачання блакитного палива до Європи. Тим часом від мародерства і грабунків російські найманці перейшли до конфіскації нерухомості мирних мешканців Луганщини. Зокрема, терористи поширюють інформацію, що з 11 вересня забиратимуть житло в тих, хто виїхав за межі області. Ксенія Міляєва, «Факти», ICTV. На шляху до Маріуполя стратегічний пункт Волноваха. Там хоч хисткий, але спокій. В пресі не раз з'являлися повідомлення, що ситуація в місті настільки напружена, що звідти навіть пішли наші вояки. Однак кореспонденти фактів чи чутки спростовують. Місто з українським прапором і з українським духом перемогти. Дарка Оліфер. Станом на півшосту вечора, 3 вересня 2014 року, Волноваха залишається під українською владою. Я в цьому переконалася на власні очі. Місто має стратегічне значення, бо знаходиться на середині траси між Донецьком та Маріуполем. І саме з Волновахи залізницю до Маріуполя доставляють продукти. Волноваха – одне з небагатьох міст на Донбасі, де не було руйнувань, а мешканці не ховалися по підвалах. Так залишається і донині. Все нормально, все тихо, все спокійно.
не знаем там, где там, на армии, где не армия, никого тут у нас нету, по крайней мере, мы тут никого не видим. ДНР точно у нас нет. Тим часом в районі ситуація складніша. На відміну від райцентру, низка населених пунктів перебуває під контролем бойовиків. Саме тому 1 вересня не всі школи почали роботу. У самій Волновасі українські прапори, магазини працюють. Тільки от 3 місяці нема гарячої води. Місце, де трапилася аварія, все, що перебуває у зоні бойових дій, комунальники не мають туди доступу. За словами першого заступника голови райдержадміністрації, у Волновасі виплачують пенсії та зарплати, але атмосфера тривожна. Ситуація в місті дуже напружена. Люди бояться початку воєнних дій на території міста. Цього ніхто не хоче. Ситуація в місті дуже напружена, але вона контрольована. Тут не знають, чого чекати, бо ніхто не віде, що буде завтра. Попри це, більшість городян не збирається звідси їхати. Нікуди. Я прожив 68 років тут і нікуди не збираюся їхати. Нікуди. Родственники є, і в Росії є, і здесь. А зачем? Вопрос. Вот моя родина. З Донецької області Дарка Оліфер, Дмитро Матвієнко, Владислав Нікітенко. Факти. ICTV. Із короткої відпустки додому на Східний фронт почали повертатися бійці добровольчих батальйонів. Завдяки волонтерам в зону АТО вони їдуть з новим спорядженням. У бійців батальйону «Київщина» з'явився автобус, навіть КАМАЗ. Волонтери планують найближчим часом надати солдатам ще один автомобіль та індивідуальні аптечки для вояків. 65 бійців батальйону патрульної служби міліції спеціального призначення «Київщина» після 2-тижневої відпустки повертаються в зону антитерористичної операції. Але з урахуванням того, що на Сході вже відверто орудують російські війська, на наших солдатів чекає перепідготовка. Втім, це їх не зупиняє. З позитивним настроєм. Всі хлопці готові йти в бій, всі хлопці абсолютно настроєні на цілковиту перемогу над ворожою Росією. Київщина чи не перший батальйон добровольців, який почав воювати з терористами в Луганській області. Там гартувався бойовий дух захисників вітчизни. Ми обрели нових братів, настоящих близьких, які в будь-яку секунду можуть прикрити, допомогти, підтримати. Тобто там велика сім'я. Цього разу наплічники солдатів значно більші та важчі. Окрім російських солдатів, на наших бійців чекає інший небезпечний ворог – холод. Беремо теплі речі. Теплі речі. Ми вже чекаємо зими. Тобто, я думаю, що там буде холодно. Тобто, ми чекаємо вже холодних ночей. Спорядити вояків на передову допомогли волонтери. У батальйоні «Київщина» з'явився свій автобус і навіть вантажівка «КамАЗ». Проводжати ж героїв прийшли учні українського коледжу столиці. Восьмикласниця Настя сплела для бійців синьо-жовті вервечки. З такими оберегами на війну відправляли козаків. І вважали, що цей кисет стане оберегом от там, на тій війні. І вважалося, що дівоча доля з любов'ю, коли виплетено чи вив'язано, збереже хлопців. Разом з бувалими бійцями в зону АТО вирушать 7 новачків. Роман – активіст з Майдану. Каже, що не може сидіти вдома, склавши руки, коли в країні триває війна. Всі хлопці, які були зі мною, вони, в принципі, вже всі там. От. Тому якби постійно спілкуюся з хлопцями і залишатися тут, коли хлопці там, в принципі, воно якби, на мою думку, неправильно. А ось мама іншого бійця Віра Бакуновська. Цю ніч вона провела, не заплющивши очей. Хоча відправляти сина на війну не дуже хоче, проте точно знає. Ми все одно побіжимо. В будь-якому випадку, тільки щоб хочеться, щоб це все було найменшими жертвами, щоб жертв було менше, щоб менше погибали там люди і мирні, і наші ребята. Тому що там цвіт нашої нації, там найкраще. Володимир Михайлов, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV. Харківщина виконала план з мобілізації майже на 100%, зате Харків провалив завдання щодо поставок техніки для фронту. За словами голови облдержадміністрації, навіть на 50% не виконали, і це при тому, що Харків – один із центрів українського ВПК. Ситуацію планують виправити вже найближчим часом. Завод імені Малишева має відвантажити 10 нових танків для зони антитерористичної операції. Третю хвилю мобілізації військових на Харківщині закінчено. План виконано майже 100%. А от відбір техніки для антитерористичної операції провалився. Причому найгірша ситуація в обласному центрі. Там не підготували для передової половини від запланованого. За базою ДАІ обрали 600 одиниць – КАМАЗи, вантажівки, екскаватори. Але виявилося, гнати на схід нічого. На багатьох підприємствах або техніка відсутствує, або техніка знаходиться в такому стані, що вона не може використовуватися для в
войсковых подразделений. То есть есть проблемы или с двигателем, или там, допустим, резина изношеная. Чи зроблено це навмисно, нині розбираються правоохоронці. А 10 головам райадміністрації Харкова, які провалили план технічної мобілізації, військкомати надіслали повістки. Мовляв, не вміють працювати, нехай воюють на передовій. Тим часом Львівщина поповнює солдатами механізовані бригади, десантні підрозділи, частини Національної гвардії та прикордонників. Найбільша потреба у танкістах, артилеристах і зенітниках. Бракує фахівців, які можуть вести бойові дії у великих містах. В області діє центр перепідготовки, де мобілізовані добровольці навчаються. З них формують нові військові підрозділи. Люди відбираються згідно військово-облікових спеціальностей по заявках, які надає військова частина. Ми поставляємо туди тих людей, які професіонали, які знають свою роботу. На Закарпатті вручили вже більше 5 000 повісток. Мобілізували понад 1500 людей. Військові запевняють, дуже прискіпливо вивчають соціальний стан кожного. Ми не можемо призвати тих людей, які на сьогоднішній день мають троє більше дітей. Не можемо призвати тих батьків, які одні виховують дитинку або двоє дітей. Тих, у кого є в сім'ї інвалід першої або другої групи. Кожен третій мобілізований закарпатець – доброволець. 15 із них за 55 років. Ось ці 5 чоловіків з Рахівщини самі прийшли до військкомату. Кажуть, втомилися 4 місяці чекати на повістку. У 40-річного Юрія Грубника 4 дітей, але сім'я не знає, що він йде на війну. Сидя на дивані, нічого я не зміню. А на місці щось зміню. Ком знає. В Одесі на повістки молоді чоловіки реагують адекватно і приходять на співбесіду. У військкоматах працюють насамперед із тими, хто відповідально ставиться до громадянського обов'язку та готовий захищати країну. Люди просто так не грібуться, знаєте, як метлою, як кажуть. Є відбір определенний, є определенний відбір і по морально-діловим характеристикам, і по здоров'ю, і по сімейним обстоятельствам. Все це ізучається, і після цього вже приймається рішення. А от тими, хто ухиляється від призову, займаються правоохоронці. Залежно від провини їм загрожує штраф або й кримінальна відповідальність. Тетяна Доцяк, Світлана Ковбаса, Іван Кривий, Роман Стебельцев, Факти, ICTV. Війна на Сході просто вибухнула проявами благодійництва, волонтерства і співчуття. Дивують українські пенсіонери, які, незважаючи на свою жалюгідну пенсію, примудряються допомагати армії. Одні віддають гроші, інші збирають і передають харчі. Майже 10 тонн продуктів для військових зібрала жителька села Ленінське на Черкащині Лідія Сівак. Спочатку сама відвезла в зону АТО півтонни картоплі зі свого роду, потім розвезла оголошення навколишніми селами, і люди радо зголосилися допомагати. І почали зносити, хто що може. Це ж село Велика Булінка, 1500 кілограм здали, із них 210 меду господарство дало на цей. Потім село Лящівка – 1030. Село Ленінське наше за 3 вже рази і сьогодні доносили 1810. Вже майже 2 тонни тільки наші селяни принесли. Селяни 9 сіл Чорнобаївського району Черкащини зібрали майже 10 тонн харчів для військових. Тепер з нетерпінням чекають передової і своїх героїв, яких спорядили на війну. Навіть 3-річна Рита добре знає, де її тато. Вони вбиває бандитів і захищає діток. Знайомі теж. Чоловік з нашого села. Там. І ждемо, і туди дивимося, нема. Сустинцем прийшли, сало принесли їм домашнього, щоб хоч у дорогу їм було, щоб поїсти. Дуже хочеться побачити, піддержати їх, сказати їм, що ми за них молимося кожен день, що ми з ними. Слава Україні! Героям слава! Цього року за продуктами приїхали бійці-добровольці батальйону «Полтава». Селяни зустріли їх, мов рідних, квітами та оплесками. Бажаю їм, щоб вони перемогли, щоб вигнали чужих з нашої країни, щоб їм, щоб ніхто не загинув. Щоб... Ніхто із солдатів наших не здасть. Ми вам дуже віримо. Ми прийшли туди для того, щоб захищати вас. Ініціатором допомоги військовим стала місцева пенсіонерка Лідія Сівак. Зібравши урожай картоплі, жінка залишила частину собі на зиму, а решту півтонни сама відвезла у зону АТО. Повернулася, надрукувала оголошення з любов'ю з нашого городу до солдатського столу і розвезла їх по навколишніх селах. Люди з радістю відгукнулися і тепер щодня несуть у приміщення сільрад харчі, білизну, засоби гігієни. Лідія Іванівна приїздить на власному авто, забирає і передає військовим. Давайте, ходь.
Давай, бери. Все, що в нас на городах вирішили, що ми вирішили своїми руками, кожен житель із сіл, які брали в цьому участь, готовий віддати усе для солдатів, якби тільки. І вони були і нагодовані, і, звичайно, живі, здорові, повернулися додому. Завдяки невтомності пані Ліди вже два батальйони отримали допомогу. Тепер черкащани збирають все необхідне для 3-го батальйону захисників вітчизни. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти. ICTV. У справі васильківських терористів досі ніхто не покараний. Співробітники СБУ, які буквально вибивали брехливі свідчення проти фігурантів, не лише розгулюють на свободі, а й займають посади по контролю за прикордонними військами. Суддя Київського Святошинського суду Юрій Бурбел, який засудив 3 українців до 6 років позбавлення волі, продовжує працювати суддею. Нагадаю, 2011 року хлопців визнали винними в намірі підірвати пам'ятник Леніну в Борисполі, підготовці теракту і незаконному поводженні зі зброєю та вибуховими речовинами, а також у закликах до повалення конституційного ладу. Вони відсиділи по 2,5 роки, однак звинувачення з них ніхто не зняв. 2011-го гучний судовий процес над так званими васильківськими терористами сколихнув усю країну. Тоді режим Януковича кинув за грати 3 патріотів – Ігоря Мосійчука, Володимира Шпару та Сергія Бевза. Їм присудили 6 років тюрми за бажання повалити пам'ятник Леніну. Причому продажні слуги Феміди проігнорували очевидне, що монумент вождю світового пролетаріату на той час уже знесли. Для більшої переконливості слідчі підкинули чоловікам вибухівку. На вмовляння родичів, дружини з маленькими дітьми ніхто не зважив. На 3 членів громадської організації «Патріот України» повісили тавро – терористи. Вони відсиділи понад 2,5 роки, а вийти на волю допоміг Майдан. Щоправда, і це було непросто. Під Святошинським судом, де відбувався процес, розгорілася жорстока сутичка. Тодішня влада кинула озброєних спецпризначенців, які мали завдання не допустити виходу патріотів за ґрат. Апеляційний розгляд справи амністованих васильківських терористів триває вже півроку. Ігор Мосійчук, Володимир Шпара та Сергій Бевс нині добиваються, аби з них зняли звинувачення і, головне, покарали тих, хто фабрикував справу. 2,5 роки рівно вони сиділи, якби не ця революція. В частності, Олег Ляшко, народний депутат, подавав клопотання, щоб допомогти витягти. Наразі тоді 23 політв'язні було витягнуто із-за ґрат, які боролися з режимом Януковича. Хочемо, щоб були всі винні, хто фабрикував цю справу, всі були наказані. Тепер має бути притягнений до відповідальності. Згідно фактів, факти мають ці бути перевірені. Порушена кримінальна справа за фальсифікацію, за тортури. Ну, тобто там цілий букет має бути статей по відношенню до працівників СБУ, які халатність, службова недбалість. Єдиний вихід суду і прокуратури має бути наступний. Це 6.2, тобто за відсутністю складу злочину, і окрема ухвала щодо притягнення до кримінальної відповідальності осіб, причетних до фальсифікації кримінальної справи. Це працівники СБУ. Наказ засудити патріотів, каже Ігор Мосійчук, давав генерал-майор Андрій Седик, відомий куратор розгону Майдану, який нині переховується в Криму. Безпосередньо справою васильківських хлопців займався оперуповноважений Дмитро Єрмакович. Нині він спокійно працює і контролює прикордонні війська на Сході. Це його рук справа – 13 томів псевдосвідчень і наклепів. Про власні наклепи розповідає на суді тодішній начальник юрвідділу Васильківської міськради Олександр Крикунов. Після того, як СБУшники його 3 дні утримували, не годували і били в живіт, він вивчив на пам'ять усі написані для нього брехливі свідчення. Коли я прийшов в кімнату, який повинен давати покази, побачив 3 працівників СБУ оперативних. Перед цим зайшов суддя, спитав, чи готовий свідок. Тобто я, в принципі, прекрасно усвідомлював, що якщо я буду давати не ті покази, які хочуть працівники СБУ, то цей відеодопит можна прервати в будь-який момент і далі свідка зробити звинуваченим. Суддю, який порушив усі правила Феміди і кинув за грати на 6 років ні в чому невинних людей, звуть Юрій Бурбела. Він і досі успішно працює в Києво-Святошинському суді. І таких вершителів долі в Україні сотні, якщо не тисячі. У Службі безпеки України заявили, документи оперативно-розшукової справи щодо васильківських терористів знищені. Тому апеляційний суд Київської області переніс засідання ще на 2 місяці, аж на кінець жовтня. Тож, коли хоч когось покарають, поки запитання риторичне. Якщо хлопці гинули на Грушевської, Інститутській, за якісь ідеали, то перш за все це справедлива судова система. І не змінивши нічого в цій царині, ми просто, це будуть даремні жертви
Революції Гідності, даремні жертви, які зараз хлопці гинуть на Сході. Ірина Шлепніна, Микола Заценко, «Факти», ICTV. Початок навчального року для учнів колегіуму мистецтв у Центрі українського гончарства в Полтавській Опішні позначився кількома подіями. Окрім традиційної лінійки, тут відкрили пам'ятну дошку Василя Кричевського, видатного архітектора, майстра декоративно-ужиткового мистецтва, ім'я якого й носить колегіум. Привітати дітей з Днем знань приїхав другий президент України Леонід Кучма. Незважаючи на складні переговори напередодні в Мінську, Леонід Данилович слова дотримав і дітей не підвів. Із Полтавщини репортаж Євгенії Овчинікової. Ну, я вдів вишиванку, туфлі, і нам дали прапірці. Перед початком урочистого свята хвилюються не тільки першокласники, адже мають вітати гостей зі столиці. Нині тут відкривають меморіальну дошку видатного майстра та художника Василя Кричевського. Другий президент України тут завжди бажаний гість. Дружба колегіуму мистецтва Пішні та Леоніда Кучми розпочалася ще 2006-го. 2006 року ми провели перший міжнародний молодіжний гончарський фестиваль. А вже з 2007 року Леонід Данилович і його президентський фонд «Україна» стали співзасновниками, підтримують цей фестиваль і допомагають. Костюми, меблі, апаратура. Президентський фонд «Україна» постійно допомагає колегіуму. Цього року Леонід Кучма подарував першокласникам 25 новеньких парт. Малеча теж не залишила гостя без подарунка. Також Леонід Данилович відвідав унікальний музей колегіуму, де є фонд давньої кераміки та роботи з міжнародних гончарських фестивалів. Музей – фантастика, так написав він про свої враження. Це навіки залишиться. Побував Леонід Кучма і в музеї родини Кричевських. Там зібрана найбільша в Україні колекція кераміки – понад 50 тисяч експонатів. Зокрема, печатки Української Народної Республіки і перші гроші УНР за ескізами Василя Кричевського. Якщо подивитись на географію України і подивитись, хто цим мистецтвом займається в Україні, гончарним мистецтвом, то, як кажуть одиниці, а на високопрофесійному рівні – це Опішня. Тому професійних людей в будь-якій галузі України я завжди з задоволенням бажаю підтримувати. Працівники музею та школярі подякували гостю не тільки за підтримку мистецтва, а й за величезну роботу з врегулювання конфлікту на сході України, яку він проводить на міжнародних переговорах. Наприкінці свята діти побажали миру всім українцям, випустивши в небо білих голубів. Євгенія Овчинікова, Ігор Коваленко, «Факти», ICTV. Російська інтелігенція поступово починає покидати країну. Письменник грузинського походження Георгій Чхартишвілі, більш відомий за псевдонімом Борис Акунін, повідомив, що хоче виїхати з Росії. Він підкреслює, не йдеться про остаточну імміграцію, лише про тривале перебування за кордоном. Акунін пояснює, він хоче залишатися частиною того, що називається Росія, але нічого спільного з нинішньою путінською Росією немає. Засмучений письменник і масовою підтримкою росіянами політики Кремля. Перебувати тут у період загального помутніння розуму мені стало важко. Тверезому з п'яним в одному домі незатишно, каже кумир сотень тисяч російських і закордонних читачів і прогнозує. На мою країну чекають важкі випробування, навіть важчі, ніж тієї, через які проходить зараз Україна. Ось як я оцінюю останні і не останні події. І ви не уявляєте, як би мені хотілося помилитися. Запитує, як тут жити далі, інший відомий російський письменник Віктор Єрофєєв у своєму блозі на сайті СНОП. Ось кілька цитат. «Звикаємо жити маргінальним елементом, чужим, ворожим. Як після революції. Народ у захваті від заборон. Народ мріє згадати молодість і стати в безмежну чергу за кращою в світі ковбасою. Росія підписала собі не вирок, а охоронну грамоту. І в ній сказано, ми здатні жити по-своєму. Ми розплачуємося за дитячі комплекси і дорослі образи однієї людини. А хто ми? Ми – матрьошки в камуфляжі. Ну що ж, краще про російське сьогодення за Єрофєєва, мабуть, не скажеш. Остаточний інформаційний підсумок дня чекайте від Петра Демянчука о 22:05 російською мовою. Я прощаюсь з вами до завтрашнього вечора. На все добре.